Вітаю! Ви дивитеся програму «Спортпідсумок». Чемпіонат України з гірьового спорту переймав Хмельницький. Його учасниками стали представники всіх регіональних управлінь і прикордонних загонів. Спортсмени виконували дві вправи – поштовх і ривок гирями. Перший день змагань бачила наша знімальна група. Змагання з гирьового спорту складається з двох вправ – поштовху двома гирями 24 кілограми кожна та ривка однією гирею тієї ж ваги. Спортсмени мають здійснити якомога більше підйомів за визначений час. Головний суддя відомчого чемпіонату, кам'янчанин Ігор Абрамович, каже, хто системно тренується – це неважко. Сам він досі активно займається гирьовим спортом. Соревнування два дня. Перший день – двоєборство, толчок двох гір в течение 10 минут. І після перерива – ривок одної гири в течение 10 минут. І по сумі определяється чемпіон. На останніх змаганнях Ігор Абрамович мав би виступати серед ветеранів спорту, але вирішив брати участь серед чоловіків. І, каже, показав найкращий результат на турнірі. За 12 визначених хвилин у ривку здійснив 304 підйоми, у поштовху – 255. Спортсмен упевнений, гирьовий спорт – запорука здоров'я. Прекрасний вид спорту. На одному квадратному метрі можна з гирі займатися. Здоров'я для коректировки своєї фігури, а також для спортивних результатів. Суддя національної категорії не сумнівається, за якийсь час гирьовий спорт увійде до програми Олімпійських ігор. Учасник Олімпіади 2014 року, а тепер представник Міжнародного олімпійського комітету Микола Мицак каже, шанс у суто слов'янського виду спорту вийти на світові рубежі є. Вже в Токіо карате буде представлене як олімпійський вид спорту. То до всього можна йти, і я думаю, що і з гірьовим спортом так само можна зробити, проробити роботу, щоб він став олімпійським видом спорту. Першою вправою на цьому чемпіонаті був поштовх. За 10 хвилин спортсмен Валентин Житар здійснив двома гирями 24 кілограми 77 підйомів. Це був найкращий результат у ваговій категорії до 63 кілограмів. Старшина Черновецького прикордонного загону зізнається, не дотягнув до свого власного рекорду 27 підйомів та все одно переміг. Я настроюю на перемогу і показати, що ми можемо. Спорт – це здоров'я, і ми зможемо. Суддя змагань з Дунаєвець Володимир Калиша каже, у гірьовому спорті наразі підйом після майже 10 років застою. Він особисто досі займається в цій секції і переконує, цей вид спорту у Дунаєвцях популярний. Гірьовий спорт зараз відновлюється. Він раніше трохи його закинули, а зараз він набирає популярності. Суддя каже, серед учасників відомчого чемпіонату є сильні гірьовики. Та сильнішого від військовослужбовця Хмельницької прикордонної академії, заслуженого майстра спорту Василя Михайлінчика, немає. Цей спортсмен вазі до 75 кілограмів, у поштовху здійснив 142 підйоми. Після вправи поштовх учасники виконували ривок, а завтра відбудеться командна естафета. Хмельницький «Легіон» і тернопільські «Галицькі ведмеді» зіграли фінальний матч відкритого чемпіонату Хмельницького з хокею з шайбою. Грали команди до двох перемог. На чиєму боці була фортуна, дізнаєтесь з нашого наступного сюжету. Є певні нюанси у правилах хокею, але ми тут трошки спростили, тому що зато вона і називається аматорська. У нас не професіонали. Аматори та грають як справжні професіонали, каже про фіналістів відкритого чемпіонату Хмельницького з хокею голова суддівської колегії Сергій Мандзій. У вирішальному двобої на льодовому майданчику зійшлися місцевий легіон та тернопільські галицькі ведмеді. Таким складом у фіналі команди збираються другий рік поспіль, грають до двох перемог. Ми дуже старалися, та й трішки було дуже хвильовуюче, оскільки ми програли. Виграли першу гру і програли другу. І тобто нам треба було дуже зібратися з силами, оскільки була третя гра. Третя і вирішальна. Перед овертаймом обидві команди записали на рахунок по виграшу. Після двох періодів перемогу вдалося вирвати господарям. Легіонери влучили у ворота суперника тричі. Галицьким ведмедям не вдалося відкрити рахунок. Гра дуже була така напружена і нервозна, тому хокеїсти справилися з тим, знайшли якісь свої підходи для того, щоб виграти цю гру і завершити її, як кажуть, золотими медалями. Команда, яка дуже сильна, дуже готується, дуже багато тренується. Але нам більше всього пощастило. Добре, що не довели до болітів, а виграли по грі. Ну, за счет того, що у нас більше команді молодих гравців, які більш майстровиті і більш швидші. От до чого ми виграли. А емоції переповняють, тому що п'ятий раз попідряд стаємо чемпіонами області відкритий по хокею шайбою. На цьому не зупинятимуться, переконує капітан легіонерів Геннадій Маслієв. За кілька тижнів хмельницькі хокеїсти розпочнуть підготовку до ще одних змагань. Цього разу у планах виграти відкритий чемпіонат з хокею у Вінниці. –
Далі говоримо про розвиток художньої гімнастики в Хмельницькому. В гості до нашої студії завітав тренер-викладач з цього виду спорту Оксана Литкіна. Вітаємо вас. Доброго дня. Отже, розкажіть нам, чи популярна художня гімнастика серед хмельничан? Досить таки популярна. Популярна. Дітки займаються у великій кількості. Дівчатка з захопленням приходять на цей вид спорту. Ну, в принципі, досить таки популярна. Скількох діток ви особисто навчаєте художній гімнастиці? В дитячо-юнацькій спортивній школі маю дві групки. Це близько 30 діток і палац творчості також близько 30. Зі скількох років можна займатися цим видом спорту? Скільки молодші спортсменці? Наймолодшим є 4 роки, але в принципі, все-таки акцент ми робимо і набираємо з 5 років. 4-5 років, приблизно цей вік. Який відбір? Відбір досить таки серйозний, тому що враховуємо показники, враховуємо фізичні дані, прагнення дитинки в майбутньому на заняттях, тому що інколи проводимо відбір, але згодом з часом дітки відсіюються. В процесі тренування, в процесі вже отримання певних навантажень. В залежності вже від того, як дитина адаптується до навантажень, і схильність дитини до занять цим видом спорту, проводиться відбір. Зі скількох років діток можна вести на змагання? Є наймолодша в нас спортсменка, яка їздить вже другий рік на змагання. Це 2012 року народження, тобто з 4 років. Але це індивідуально вже. Показує гарні результати, вже має здобутки. Є призер, вона є призером київського чемпіонату, Вінниці, обласних змагань. Тобто досить такі показники гарні. Четвертий рік в обласному центрі діє гурток «Грація», так, з художньої гімнастики? В палаці творчості. У палаці творчості дітей та юнацтва діє гімнастичний гурток «Грація». Пам'ятаю, ви розповідали, що спочатку він мав бути такий загальним, просто розвиваючим, загально розвиваючим, так? Так, так. Потім зосередилися, власне, на художній гімнастиці. Скільки сьогодні там відвідувачів? Хто переважно обирає художню гімнастику? Взагалі, так ми планували, що це, ідея була така, що загальний розвиток, і набирали і хлопчиків, і дівчат. Треба зазначити, що це безкоштовний гурток. Це безкоштовний, так, гурток. І набирали і хлопчиків, і дівчат, незалежності, тобто від 5 і старше, це була просто одна групка. Це так пробно, ми вирішили відкрити цей гурток і подивитися, як буде подальше розвиватися. Але надалі все-таки акцент зробили на тому, що все-таки напрямок художньої гімнастики. Тому що дуже багато бажаючих, всі запитують. Тому цей напрямок залишили, і так дівчата набираються. Але набираємо тільки молодшу групу, тому що старша постійно, дітки переходять з молодшої в старшу, деякі залишаються у молодшій групі, в залежності від вже досягнень самої дитинки. Але знову ж таки, гурток спрямований на такий загальний розвиток. Тому що там заняття тривають досить таки мало, 2 рази в тиждень, це по годинці занять. Це для спорту і досягнень високих, це досить таки замало. Але для того, щоб дитина змогла обрати вірний шлях в майбутньому, досить. Так, скажімо, визначитися, піти, спробувати. Так, спробувати, чи подобається, чи виходить, і далі потім розвиватися, якщо дійсно є схильність у дитини цієї. Якщо дитина вже обрала цей шлях, вирішила займатися художньою гімнастикою, в якому режимі тренуєтесь, які навантаження? Навантаження, знову ж таки, як в нас, 3 рази в тиждень, по 1,5 години заняття триває. Але є діти, які ходять, участь приймають і займаються і в гуртку «Грація», і тренуються безпосередньо в спортивній школі. Тобто вони перейшли від гуртка «Грація» в спортивну школу, але не залишили гурток, а так і продовжують там займатися. З попередніх наших зустрічей, пам'ятаю, ви кожного разу намагаєтесь вдосконалювати свою програму. Готуєте якісь сюрпризи, коли їдете на змагання, отже, цього року. Які готуєте сюрпризи? Чим будете дивувати? Плануємо, плани завжди в нас великі, але досягнення залежать від певних факторів. Скажімо так, що розучуємо нову програму. Деякі дітки розучують програму без предмета, оновлюємо програму. Їм дуже це подобається, тому що з захоплення вони починають розучувати нові вправи і виступати з ними. Звичайно, що це хвилювання дуже велике на змаганнях. І також з предметами ми на цей рік вже оволоділи старша група. Це обруч і без предмета нову програму. Молодша група – це м'яч. Почали розучувати скакалку і обруч вже вивчили, вже виступали. Плани такі у вас великі. Так, досить. І стрічку за літо ми володіли, але ще не всі виступали. Виступала тільки найстарша учениця.
Як розпочали цей змагальний рік, де вже встигли побувати, які маєте результати? Ми традиційно якось розпочинаємо рік. Це в нас змагання у Вінниці, це осінь, змагання у Вінниці, відкритий кубок Надії Джоги. Найкращим результатом це було друге місце, це Боднар Валерія. І дівчата молодші, 2009 рік, мали четверте, п'яте місце, тобто близько до п'єдесталу, але, на жаль, не вибороли місце. Але п'ятірку кращих увійшли, так? Так, так. Але досить таки непоганий результат показали, тому що ми вперше виступали там, оволоділи програмку, яку вивчили за літо, опробували на цих змаганнях. І досить таки високий результат. Відвідали також нашу столицю, це місто Київ, двічі. Це ми були на чемпіонаті серед учнів дитячих юнацьких спортивних шкіл. І кубок Валентинка, це до Дня Святого Валентина. І були також у Вінниці, знову ж таки, і в місті Козятині. Це Вінниця проводить, але в місті Козятині проходили самі змагання. Плануємо далі. Тому що куди хочете поїхати цього року? Навесні в нас дуже такий завжди насичений графік, тому що це планується і Харків, Дніпро обов'язково, Літл Леді, ми відвідуємо цей чемпіонат. Місто Київ, вже отримали ми запрошення, готуємося до цих змагань. Біла Церква, Буча нас запросили, ми ще не були там на змаганнях, але досить такий високий там рівень змагань проводиться, хотілося побувати. І обов'язково хотіли би відвідати Львів. Чому саме Львів? Високий рівень підготовки спортсменів, досвід великий, високий рівень змагань, і там міжнародний турнір проводиться. Ми, на жаль, один пропустили, трошки таку перерву зробили, невимушено, але ми думаємо, що ми попадемо. До навесні буде проводитися, я думаю, що ми будемо там приймати участь. Будемо сподіватися, у вас все вийде обов'язково. Загалом, яке головне завдання в цьому році? Покращити, посилити програму, щоб ми могли все-таки бути конкурентними на рівні області, України, тому що в нас завжди проводиться чемпіонат області, травень місяць. Ми до нього, скажімо, йдемо, це як підсумок наш, такий невеличкий підсумок року. І, звичайно, це є показник, скажімо, наших досягнень на чемпіонаті області, тому що минулого року ми мали призерів двох і дуже задоволені тим. Думаємо, цього року ми не будемо гірше, будемо старатися краще. І також, щоб ми були конкурентними на рівні України, щоб ми виїжджали на змагання, дійсно боролися за призові місця. І для того ми ускладнюємо програму і сам навчально-тренувальний процес, тому що змінюємо загальну фізичну підготовку, тобто розминочку комплексно проводимо, проводимо подкачку, здійснюємо комплексні вправи, де діти всі залучені. І плануємо, що це буде здійснюватися. Я думаю, що ви до нас в гості завітаєте, це під музику, побачите, як ми розминаємося. Так, хотілося б це побачити. Сподіваємось, найближчим часом це зробимо. Так. Я дякую вам за розмову і бажаю вашим вихованкам лише перемог. Будемо дуже чекати. Дякую. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні ми говорили про розвиток художньої гімнастики в Хмельницькому. У гості до нашої студії завітала тренер-викладач цього виду спорту Оксана Литкіна. Ми побачимося за тиждень. Хай щастить!